В ЦНАПі нашого міста знову можна отримати послугу реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. Про це повідомив директор установи Василь Свирида. Каже, в її оформленні відбулися незначні зміни. Послуга – одна з найзатребуваніших. Через ті події, що відбуваються в нашій країні, більше 4 місяців вона була тимчасово недоступною. Більше 4 місяців дана послуга не надавалась з реєстрації місця проживання. З 24 лютого по всій Україні була тимчасово призупинена ця послуга. І з середини липня, після проведення певних перевірки безпеки обміну даних, ця послуга відновилася. Це іменно з реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. На сьогоднішній день близько 300 громадян вже скористалися цією послугою. Крім цього, хочу зазначити, що відбулися певні зміни в наданні в правилах реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання, а саме скасовано проставляння штампів у паспорта в виді книжечки старого зразку та скасована довідка в формі додатку номер 13. Натомість видається витяг з реєстру тергромади. Цей витяг громадяни можуть самостійно отримати через додаток «Дія», або також будуть отримати в нас в ЦНАПі. В цьому додатку, в цьому витягу буде вказано місце реєстрації, всі відповідні дані, що потрібно для інформації при реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. В принципі, на сьогоднішній день в основному всі послуги, адміністративні послуги, які надаються в ЦНАПі, відновлені. Крім однієї послуги, це є малятко. ЦНАП працює в своєму звичному графіку з 8 години та до 18 години, з понеділка по п'ятницю, в суботу працює з 8 до 17 години.